Так, ми повертаємося до нашого ранкового бадьорого ефіру і від приємних новин будемо говорити про більш невтішні. В Україні, на жаль, поширилися випадки, коли підлітки, школярки п'ють таблетки, і є навіть один летальний випадок. Сьогодні у нас у студії Ольга Іванова, практикуючий психолог. Ольга, доброго ранку. Доброго ранку. Давайте з вами поговоримо про такі невтішні новини, на жаль. Що може спровокувати, щоб школярки почали пити таблетки? Що може бути? Тут потрібно розрізняти той момент, що взагалі пити таблетки – це певна саморуйнівна поведінка. І дивлячись на те, скільки років школярці, я думаю, вона розуміла, які можуть бути наслідки. І я так допускаю, що це могло бути і самогубство. Так? Тобто вона робила це навмисне. І якщо ми говоримо саме про самогубство, то потрібно розуміти, що причин може бути декілька. Перша причина – це певні психотравмуючі події у житті дитини, які могли статися, або якісь конфлікти з близькими, конфлікти у сім'ї, якісь випадки насилля психологічного, фізичного, сексуального, будь-якого. А доступ до інтернету? Дивіться, інтернет, він як ніж. Так? У нас у кожного є вдома доступ до ножа, але якби, ми ріжемо ним салат, а не вбиваємо один одного, так? Або не вбиваємо себе. І тут питання в тому, що може бути також одна з причин – це депресія, яка була у дитини. І це психічний розлад, який досить поширений. І також депресія, вона одна з, з ключових розладів, один з ключових розладів, чому взагалі, чим вона небезпечна, тим, що людина в депресії у тяжкому стані може здійснювати самогубство дійсно. Дивіться, я просто чого згадав про інтернет, тому що декілька років тому були усілякі інтернет-групи, я не буду їх називати, де був свого роду челендж, щоб покінчити з життям. І школярі, підлітки це робили. Ми можемо казати про те, що це безвідповідальний підхід, можливо, навіть батьків, які не слідкують за тим, що дитина дивиться в інтернеті, і взагалі людей, які створюють такі групи? Дивіться, це досить складне питання і обширне, тому що, з одного боку, дійсно, кібербезпека дуже важлива, і важливо дати дитині певні інструменти, певні знання, яким чином вона може себе захистити, що небезпечно робити, що можна робити в інтернеті. З іншого боку, ми повинні розуміти, що дитина, яка знаходиться, в якої є тепле підтримуюче оточення, яка отримує достатньо уваги, погладжувань від своїх близьких, рідних, друзів і так далі, вона може заходити в ці групи, але вони не виключать у неї певного інтересу. Тому зрозуміло, що діяти потрібно з двох боків. З одного боку, це піклуватися про безпеку в інтернеті дитини. І з іншого боку, це піклуватися про стосунки в сім'ї і стосунки, в першу чергу, те, що можуть зробити батьки про стосунки в сім'ї, тому що навіть якщо у дитини, наприклад, є певні труднощі з однокласниками або з якимись друзями, то якщо є довірливі стосунки, це можна якось виправити, дати підтримку дитині і так далі. Тому ключове потрібно все-таки не забороняти дитині взагалі, не звинувачувати її, що вона сидить в інтернеті, не забороняти їй користуватися соціальними мережами і так далі. А, по-перше, будувати теплі стосунки. І, по-друге, пояснювати, вже лише в теплих стосунках можна донести якусь інформацію. Якщо дитина не відчуває себе важливою в сім'ї і їй говорять про те, що чогось намагаються навчити, вона просто це не сприйме. Тому важливо, в першу чергу, теплі стосунки, а в другу – вже піклування про безпеку, пояснення, що можна, що ні, що небезпечно і так далі. Пані Олю, з яких причин взагалі найчастіше у дитини може виникнути депресія? Які найпоширеніші? Дивіться, причин дуже багато. Це може бути як генетична причина, тобто, наприклад, у сім'ї є певна схильність до депресії у батьків, бабусь, дідусів, і це може мати спадковість. Тобто це може бути не зовнішні якісь навіть, дивіться, так? Дивіться, можуть бути не зовнішні, можуть бути зовнішні, такі як різні психотравмуючі події. Також можуть бути певні, наприклад, певні хвороби також супроводжуються депресією дуже часто, наприклад, онкологія, вона дуже часто також супроводжується депресією, якісь різкі зміни в житті дитини, які вона сприймає як травмуючі події, її ніхто не підтримує під час якихось певних змін.
так і вона відчуває себе самотньою, також може бути як однією з причин. Насилля, знову ж таки, може бути причиною. Тобто, ну, велика кількість різних причин може бути. А от як батькам, коли вони бачать, да, щось з дитиною не так, як взагалі зрозуміти, що дитина в депресії, от які це ознаки, взагалі в поведінці щось, можливо, змінюється? Ну, по-перше, дитина виглядає засмученою більшу частину часу. Тобто ви бачите, що вона засмучена, це навіть видно. Іноді також буває депресія, коли не видно, але дуже часто видно, чи дитина засмучена, по-перше. По-друге, порушується сон дуже часто, тобто вона або не може заснути, або спить занадто довго. Порушується харчування дитини, тому що вона або їсть забагато, ніж їла раніше, або взагалі відмовляється від їжі. Харчові звички. Харчові звички можуть змінитися так. Також ну, відчуття такої безнадії, це вже якщо ви спілкуєтеся, ви можете почути відчуття безнадії, вона дуже звинувачує себе в якихось питаннях, так, відчуття, що я поганий, такий, як посили. Наприклад, давайте, от приходить додому донька, так, дівчинка там 10-12 років. Мама бачить, що з нею щось не так, змінилась поведінка. Вона питає там: "Олечка, що в тебе щось трапилося? У тебе в школі проблеми?" Як, якщо у дитини все добре, вона як відповість? Дивіться, просто запитати, це гарна ідея. Гарна ідея проявити увагу, але якщо мама, наприклад, 12 років не проявляла увагу і не запитувала такого, і тут раптом вона запитає, так, ну, зрозуміло, що дитина закриється і вона не буде до кінця щирою. Також дуже важливо, що діти, в яких є навіть, ну, взагалі суїцид, він дуже часто стається імпульсивно, не завжди він довго спланований, часом це відбувається раптово. І ну, ключові моменти, наскільки дитина взагалі з позитивом дивиться в майбутнє, так, наскільки вона бачить сенс в житті, наскільки вона отримує, також якщо вона перестає, дитина, отримувати радість від того, що вона раніше отримала радість, це також такий дзвіночок, що щось сталося, щось не так. Пані Оля, а розкажіть, будь ласка, що окрім батьків може мотивувати дитину там любити життя, а не займатися ось цією от єрундою? Не сидіти в цих групах, не думати про суїцид і тому подібне. Ну, як ви, напевно, як підтримати інтерес до життя? Да, тому як направити очі. Дитину в правильне русло? Угу. Як вона може сама себе навіть направляти? Дивіться, ключове – це те, наскільки задоволені потреби дитини. Я би так сказала, у так званих психологічних погладжуваннях. Тобто, наскільки вона відчуває, що її люблять, чи вона важлива. Вона може отримати цю, ну, так звану любов, да, якісь прояви уваги до неї, ну, не лише від батьків. Там можуть бути теплі бабусі, дідусі, які дійсно проявляють увагу і цікавляться, дають багато підтримуючих послань про те, що ти для нас важливий, ми тебе цінуємо, так, ти можеш бути собою, ти можеш жити. Тому що дуже часто, ну, така певна несвідома заборона «не живи», вона може проявлятися і в вихованні. Наприклад, якщо тут важливо, щоб батьки не звинувачували себе, це відбувається все, ну, безсвідомо. Дитина може зчитувати такі, якісь такі послання, що вона неважлива і її життя не цінується. Ну, наприклад, якісь такі посили, що краще б я тебе не народжувала. Так, або... Ну, це взагалі страшно, коли батьки таке кажуть. Це... Ну, тут важливий момент, що це дитина як може прийняти рішення, що це про неї, так, і що краще б мене не було. Або, наприклад, це може бути невербально. Якщо дитина бачить, що мама страждає з батьком, який там погано до неї ставиться, і вона, і дитина якось приймає на свій рахунок, що якби мене не було, мама б не страждала, вона б не залишалася з батьком. Начебто, тут... можливо, батьки це і несвідомо. Звісно, всі батьки люблять своїх дітей, але діти зчитують цю інформацію. А батьки іноді навіть і не пояснюють, до чого було сказано те чи інше. Оль, розкажіть, будь ласка, з якими проблемами ви в своїй практиці найчастіше з дітьми стикаєтесь? Ну, дивіться, я працюю з підлітками. Саме, ну, дуже часто бувають такі, одні з проблем – це такі самоушкодження. Досить часто вени ріжуть, так? Так, це коли здійснюють для в свій бік якесь фізичне насилля, або там ріжуть, роблять якісь рани, наносять собі певний біль. І ну, все це робиться, тут може бути багато причин, чому так відбувається. Це може бути і, ну, без бажання самогубства здійснити, так, або бажання привернути до себе увагу, щоб люди побачили, що я важливий, так, тому що ніби то, як є таке, ну, безсвідома установка про те, що мене люблять лише коли я страждаю, наприклад, так. От ви знаєте, от я зараз просто хочу запитати, дивіться, от коли вони вчиняють собі якийсь біль, як з ними правильно працювати, як їх правильно виводити з цього стану, як їх навчити,
що вони важливі самі по собі? Угу. Ну тут, по-перше, словами, діями показувати це можна дуже добре, прямо говорити. Зрозуміло, що це потрібно сказати не один раз, а багато разів про те, що я радий, що ти в мене є, ти важливий, ти можеш бути собою, тобі можна проявляти свої почуття. Так, тому що дитина ще одна з причин, чому здійснює цей self-harm, самоушкодження, тому що це один зі способів не відчувати душевний біль. Так, тому що я ніби як сконцентруюсь на тому, що там в мене болять мої рани, замість того, аби концентруватися на тому, що в мене всередині. Але, пані Оля, я думаю, що коли вже дійсно до вас, до спеціаліста, приходять з такою проблемою, це дійсно, ну, це проблема, коли дитина вже наносить собі фізичний біль, аби заглушити, приглушити душевний. Я думаю, що вже просто словами, там, коли батьки вже почнуть, як Говордак зненацька, говорити, ти мені потрібен, все добре, тут же потрібна медична, мабуть, допомога, так? Ну, і фахівця допомога. Так, дивіться, дуже важливо також діагностувати, якщо є, наприклад, депресія, так, добре звернутися до лікаря-психіатра. Так, немає, в принципі, зараз досить широкий спектр хороших там антидепресантів, в тому числі можна підібрати якесь лікування, тому що дійсно, якщо дитина страждає на депресію, і це відбувається протягом тривалого періоду життя, і лише психотерапія не допомагає, не медична психотерапія не допомагає. Зрозуміло, немає нічого. Ну, є певна стигма стосовно того, що психіатри у нас страшні люди і так далі. Зараз це сучасні, прогресивні, освічені люди. І піклуватися про своє психічне здоров'я – це норма, така сама, як і піклуватися про фізичне здоров'я. І краще вчасно звернути на це увагу. От особливо, я думаю, що найголовніше – це вчасно помітити, вчасно звернути увагу, коли не зайшло от до таких же випадків, про які ми говорили, так, суїцидальне. Тому важливо, я ж кажу, ключове – це теплі стосунки в сім'ї. І для того, щоб батькам мати ці теплі стосунки, в першу чергу важливо мати теплі стосунки з собою. Тому що чому там складаються якісь такі прохолодні сім'ї? Так? Не тому, що батьки не люблять своїх дітей. Вони собі не можуть в першу чергу. Так, тому дуже важливо піклуватися в першу чергу про себе, мати внутрішні ресурси для того, щоб піклуватися про дитину. Так, і щоб піклування було не лише таким функціональним про те, як чи поїв, чи поспав, шапку надягнув і так далі. Так, а про те, що ти відчуваєш. Добре взагалі мати таку традицію перед сном, наприклад, проводити час з дитиною, спілкуватися про те, як пройшов її день. О, це гарна порада, до речі, перед сном, так, поговорити. Так, якось поділитися. Дуже важливий ключовий момент, щоб це було неоціночне ставлення, тобто без оцінок, таке з прийняттям. Так, без якихось засуджень. От просто такий момент прийняття і любові перед сном. Так, можна сказати про що, якось подумати про те, про що можна подякувати в цей день. Так, щоб дитина поділилася про те, що сталося в неї за день. Але знову ж таки, тут ключове, щоб були теплі, довірливі стосунки без засуджень. Тому що коли є критика і засудження, то дитина закривається. Тобто краще, якщо ти як ви як батьки не розумієте, наприклад, того, що дитина робить і навіщо взагалі це робить, тобто не оцінювати, не казати, що ти поганий, так не можна робити, а просто запитати, щоб він пояснив сам, так, навіщо він це робить, і потім сказати: "Слухай, а ти не хочеш спробувати, можливо, трішки по-іншому зробити? Можливо, це буде краще для тебе". Тобто така модель, вона є правильною. Так, по-перше, дуже добре ви сказали, дійсно запитувати у дитини. І по-друге, говорити виключно про свої почуття. Не казати: "Ти робиш неправильно, може це для тебе буде краще". Говорити про виключно про свої почуття. Наприклад, я переживаю, коли ти там пізно гуляєш по місту. Так? Я просто за тебе переживаю, і мені дуже тривожно в цей момент, коли ти це робиш. Так? Тобто говорити в першу чергу про свої почуття. Так? І якісь факти, наприклад, і про те, що є певна небезпека існує. Так? Якщо ти ходиш там темними вулицями в якомусь спальному районі, так, пізно ввечері, є певна небезпека. І потрібно розуміти, що це взагалі діти, які є схильні до екстриму. Це також певним чином саморуйнівна поведінка. Тобто діти, які люблять ходити по певних там закинутих місцях. Так, так, ловити ці гострі відчуття. Так. Це адреналін. Також вид саморуйнівної поведінки. Це також саморуйнівна поведінка. Так. Слухайте, знаєте, у нас є ще одне таке питання. Ну, я думаю, Катюша зараз підтримає. Дивіться, коли діти навчаються у школі, багато було новин, багато було випадків, коли вчителі ображали дітей, били, просто знущалися. То є певні люди, діти, які отримують саме ці травми в школі.
тандем батьків та вчителів для підтримки дитини і для гармонічного виховання? Ну, тут важливо зрозуміло, що люди є різні скрізь, так, і вчителі вчитель це дуже непроста професія, багато вигорання емоційного відбувається в роботі вчителя. Якщо вчитель про себе не піклується, то і про своє психічне здоров'я зрозуміло, що він може наражати на небезпеку і дітей. І дуже важливо, щоб батьки були завжди з одного боку на боці дитини. Так. Тобто, але й розуміли вчителя. Тобто такий тут, собі тандем. Я б тут сказала, позиція на рівних. Так, не говорили про те, що вчителі всі погані, так і якось всіх під ну якось говорили, узагальнювали таким чином. Тут важливий момент бути в такій досить дорослій, міцній позиції, що я хороший, вчитель хороший, і моя дитина хороша, і в кожного з них своя правда. Дивіться, а якщо ми говоримо про комунікацію, от вибудувати комунікацію між батьками і вчителями, якщо, наприклад, батьки бачать, що потрібна розмова з вчителем, а як цей контакт налаштувати, так? Тому що іноді буває так, і дитина, наприклад, в родині все добре, але проблеми виникають вчителем. Так і навпаки ж буває, що вчитель добре, ну, вчитель професіонал своєї справи, він як психолог, і він бачить, що з дитинкою щось не так, щось там вдома недобре. І він буває там, може там запитати у мами, подзвонити, вона не йде на контакт. От як взагалі вибудувати комунікацію? Ми говоримо зараз з боку вчителя чи з боку... Ну от якщо з боку батьків і вчителів. Наприклад, до вчителя, давайте спочатку. Ну якщо є певні... Дитина говорить про те, що є певне насилля психологічне, наприклад, з боку вчителя, там, не знаю, крики, якісь обзивання, образи і так далі. Тут важливо дати дитині розуміння, що ви її можете захистити, з одного боку, що ви на її боці. Так, щоб дитина не боялася хоча б розказати. Так, що ви їй довіряєте. Так? Не звинувачувати в тому, що як, дуже часто буває таке навіть звинувачення, а як ти її до цього довів? Так, тут потрібно розуміти, що це психологічне насилля, це неприпустимо. Кричати і якось ображати дітей – це неприпустимо. І це вже запитання до вчителя. Тут важливо, щоб, знову ж таки, в дорослій позиції вчитель – непогана людина. Так. Так? З тим підходом, що вчитель хороший. У нього є певні зараз, ну, очевидно, труднощі, не знаю, там, з емоційним вигоранням, наприклад, або в нього немає розуміння, що це не окей, що так не можна. І ми просто якось з повагою до вчителя озвучуємо про свої якось відчуття і свої потреби. Знову ж таки, можна у форматі «я повідомлю», так, що «а я почув про те, що ви там ображаєте і підвищуєте голос на дітей в класі». Це, наприклад, мама може звернутися до вчителя і прямо так, краще сказати прямо. Прямо, так, звичайно, так? Прямо. Про те, і що там, і я від... Для мене це неприпустимо, наприклад, щоб на мою дитину підвищували голос. Так? Я прошу вас цього не робити. Якщо знову я почую про це, я змушена буду там робити певні якісь дії з цього приводу. Так? Я поважаю вас як професіонала, ну, тому що дійсно всі люди, більшість, давайте так, людина, вчитель – людина хороша. Так. Так? І тут важливо якось донести свою думку без звинувачень, окреслити свої кордони, що для мене це неприйнятно, неприпустимо. І далі вже робити висновок. Якщо немає ніяких змін, тоді вже можна там, не знаю, йти до директора, звертатися, переводити дитину і так далі. Тоді вже в першу чергу потрібно поговорити з самою людиною. Це важливо, тому що вчитель – це та людина, яка дійсно формує світогляд дітей і дуже впливає на те, потім яка у нас нація, якими ми, українці, взагалі виростаємо. А взагалі, от як ви виростити, так, зростити цю здорову націю? Психологічно. Піклуватися про себе. В першу чергу піклуватися про себе, про те, про своє відчуття такого внутрішнього добробуту, психологічного благополуччя. Якщо ви відчуваєте раптом, що не знаю, вам в певній якійсь сфері життя у вас є труднощі, так, ви не можете впоратися, дуже важливо просити про підтримку, вміти просити про підтримку близьких людей, вміти давати собі підтримку, так, якось концентруватися на тому, що я хороший, так, а не критикувати себе і бути оцею злою мамою самому собі. Так, важливо бути турботливою мамою в першу чергу самому собі, а потім уже буде простіше з дітьми і з оточуючими. Так, пані Ольго, дуже дякуємо вам за поради, за змістовну бесіду. Шановні, чуйте один одного, виховуйте психологічно правильно вашу сім'ю.
бути поінформованим, це модно і актуально. Хочете знати більше, підписуйтесь на наш YouTube-канал. А коли підписалися, обов'язково включіть дзвіночок, тому що матеріалів дуже багато. We'll be right back.